Так, тепер додали ми, все збили дуже гарно і додаємо коньяк. Коньяк ми додаємо небагато, десь на ці 2 яйця, десертна або столова ложка коньяку. І все дуже гарно знову збиваємо. Голь готовий, можна його їсти. Взагалі-то це такий ніби десерт, але десерт використовують саме для лікування. Якщо це ви робите для дитини, то, звичайно, коньяк не треба. Можна замість цукру додати мед. Дуже добре все змішати. На здоров'я, лікуйтеся і не хворійте.